На початку травня 28-річна мешканка Кривого Рогу народила другу доньку. Пологи проходили вдома за відсутності медиків. Аби отримати свідоцтво про народження і в подальшому розраховувати на гроші від держави, жінка вперше прийшла до лікарні вже із немовлям на руках. Педіатри тішилися. Вікторія з'явилася на світ цілком здоровою. Та вже за 3 тижні крихітка застудилася і потребувала фахової допомоги. Оглянувши дівчинку, яка за весь час перебування вдома додала лише 150 грамів ваги, медики забили на сполох. Ребенок не кормлений. Смесь, которую ребенку дали, ее у мамы в наличии нет. Лекарства, которые дали, тоже в наличии нет. Когда уже ребенка начали оформлять в стационар, она просто-напросто его схватила. Категорически отказалась от госпитализации и убежала. Через загрозу життю дитини до місця реєстрації породіллі відразу вирушили соціальні працівники, правоохоронці та медики. Жінки вдома не було, а її сусіди своєю розповіддю приголомшили. Горе-матір та двоє її дітей оселилися в одному із напівзруйнованих будинків на території приватної ферми. Відшукавши родину і побачивши, в яких умовах зростають дівчатка, представники державних установ отетеріли. Это хлеб какой-то. Вот заходим, там грязь, там вот это вот экскременты животных, невыносимый запах, моментально вот забивает дух у нас, у взрослых. А маленькие дети такого возраста, они вообще не могут находиться в таких условиях, потому что у них возникает синдром внезапной смерти. Там відсутнє електропостачання, газопостачання, будь-які санітарно-гігієнічні умови. Мати перебувала в неадекватному стані, тримала дитину на руках, дитина спала, вона при цьому намагалася її погодувати. Старша дитина спала під якимсь лахміттям. Сестричок у критичному стані негайно ушпиталили. Місячна Вікторія нині в реанімації, а із 3-річною Валентиною працюють психологи. Дівчинка, у якої виявили синці по всьому тілу, неспокійна й дика. Сльозами реагує на кожний рух в її бік. За фактом злісного невиконання обов'язків по догляду за дітьми та завдання тілесних ушкоджень неповнолітній уже відкрили кримінальне провадження. Паралельно соціальні служби готують подання до суду щодо позбавлення жінки батьківських прав. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.